У 20 столітті середній рівень IQ у більшості країн постійно зростав, приблизно на 3 бали за десятиліття. Це явище назвали на честь дослідника Джеймса Фліна. Саме він показав, що приблизно з 1900-х до 1990-х років кожне нове покоління демонструвало вищі результати у стандартних тестах IQ, ніж попереднє. Здавалося, що людство буквально стає розумнішим. Чому так відбувалося? Дослідники виділяють кілька причин: покращення освіти, складніше інтелектуальне середовище, урбанізація, зменшення дитячої праці, покращення харчування та розвиток абстрактного мислення. Світ ставав складнішим, інформації ставало більше, і мозок людини буквально тренувався працювати з абстрактними концепціями. Але є один дуже цікавий момент. Починаючи приблизно з кінця 1990-х, початку 2000-х, у частині країн дослідники почали фіксувати зниження середніх показників IQ. Це явище отримало назву «зворотний ефект Фліна». Найбільш переконливі дані отримали в таких країнах: Норвегія, Данія, Франція, Фінляндія, Велика Британія та Нідерланди. Особливо сильні статистичні дані є з Норвегії, де сотні тисяч чоловіків протягом десятиліть проходили обов'язкові військові когнітивні тести. І ось що показало дослідження 2018 року. У середньому приблизно мінус 7 балів IQ за покоління. Але найцікавіше тут інше – це не генетичний ефект. Коли дослідники аналізували братів в одній сім'ї, з'ясувалося, що молодші брати показували гірші результати, ніж старші. А генетика у них однакова, тобто причина середовища. І саме тут ми підходимо до дуже цікавої теми. Всім привіт, мене звати Аліна, і я всіх рада бачити на своєму каналі. Не забудьте підписатися, якщо ви тут вперше, та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А посилання на свій інстаграм я залишу в описі. Сьогодні я хочу поговорити про теорію поколінь і про те, чому останніми роками все частіше можна почути думку, що саме з покоління зумерів почалася якась деградація. Але чи правда це? Я думаю, що більшість із вас знає, що таке теорія поколінь, але я все-таки нагадаю. Є концепція, яку популяризували Вільям Строс і Ніл Гау у книзі «Четверте покоління». Вони запропонували ідею, що історія розвивається циклічно. Приблизно кожні 20 років народжується нове покоління зі своїм світоглядом. І приблизно кожні 80 років відбувається велика криза, яка кардинально змінює суспільство. І відповідно цьому формуються різні покоління. Покоління Z, чи як їх називають зумери, 1997 по 2012. У більшості з них смартфон з'явився ще до школи. Вони виросли у світі, де інформація доступна миттєво. Вони часто більше довіряють собі, ніж системам. Їхні ключові риси – це швидкість, гнучкість, емоційна відкритість. Вони дивляться на старі правила і думають, якщо це не працює, чому ми взагалі маємо це повторювати? Потрібно щось змінювати. Іноді старшим поколінням вони здаються поверхневими, але насправді це просто інша стратегія адаптації до дуже швидкого світу. Тут важливо сказати одну річ. Теорія поколінь – це не повністю науково доведена концепція. Так, її часто використовують у медіа, маркетингу та соціології, але наука не підтверджує, що всі люди однакового покоління мають однакові психологічні риси. На формування людини впливають десятки факторів: культура, сім'я, освіта, економічне середовище, особистий досвід, країна проживання. Тому формула «ти народився в такому-то році, значить ти такий-то такий» – це не працює так. Є люди, які прогресивні і випереджають свій час. А є люди навпаки, мислять більш консервативно. Багато хто взагалі поєднує риси різних поколінь. Тому важливо пам'ятати, кожна людина індивідуальна. А теорія поколінь – це лише спосіб зрозуміти загальні тенденції в суспільстві, а не ярлик для кожної конкретної людини. До речі, чому я взагалі зацікавилася цією темою? Якось я випадково побачила один пост у Threads. І чесно кажучи, я ніколи не бачила стільки анекдотів про зумерів в одному місці. І тоді я подумала, що різниця поколінь – це насправді дуже цікава тема для відео. Зараз я вам зачитаю цей пост. Він, здається, був написаний представницею покоління зумерів. Там було приблизно таке: міленіали вивчили слово зумери і тепер тупо і несмішно про це жартують. Зараз ми вам інтернет відкрутимо. Пробачте мене, зумери, але я повинна зачитати деякі коментарі під цим постом. Пішли якось 3 зумери міленіалам інтернет відкручувати. Один зловив панічну атаку від
сусіда, який з ним привітався. Другий впав в апатію, бо на стрімі з відкручування інтернету не було достатньо глядачів. А у третього рдух, і він просто не дійшов. Дівчата, зазвичай навесні ми починаємо задумуватися про покращення своєї фізичної форми. Часто ми швидко набираємо темп, докладаємо багато зусиль, але згодом виснажуємося і не отримуємо бажаного результату. Саме для того, щоб ми могли ефективно та без стресу досягти цілі, тисячі дівчат щовесни обирають програму «Повернутися у режим тренувань» на платформі Wispens, а також користуються готовими раціонами з порахованими калоріями, де їжа – це задоволення, а не обмеження. Медитаціями, щоб вгамувати тривогу, стрес та знайти баланс. Зручною аналітикою, яка показує реальний прогрес та надихає продовжувати діяти. Для легкого старту ми з командою Wispens підготували для вас весняні знижки до 70%. Це ідеальний момент, щоб інвестувати у себе. Переходьте за посиланням в описі та дійте вже зараз. А вже ж у мене немає наміру жартувати зумерів у цьому відео. Мені набагато цікавіше розібратися, які насправді відмінності між поколінням міленіалів і зумерів, і чому іноді між ними виникають проблеми у комунікації. Зумери – покоління, яке дуже часто називають нитиками. Міленіали, спілкуючися з ними, іноді помічають цікаву річ. Здається, що сучасна молодь менш стресостійка і дуже чутлива до зовнішніх подразників. Багато хто має діагностований психологічний розлад або принаймні відкрито говорить про свої емоції, переживання, тривоги. Вони можуть обговорювати будь-які неприємності – від глобальних проблем до зовсім дрібних ситуацій у повсякденному житті. І через це іноді виникає відчуття, що для зумерів скарга стала своєрідним способом комунікації. Через скаргу вони шукають підтримку, розуміння, співпереживання. Міленіали ж виросли в зовсім іншій культурі спілкування. Їх часто вчили – не жалійся, не показуй слабкість, просто зберись і роби. Тому, коли міленіали чують багато розмов про емоції, тривогу чи переживання, це може виглядати як надмірна драматизація. Звідси з'являються жарти про покоління нитиків. Але якщо подивитися глибше, то насправді це не про ниття. Це про те, що нове покоління просто чесніше говорить про свої емоції. Те, що раніше люди переживали мовчки, сьогодні стало предметом відкритої розмови. Є ще одна тема, яка постійно викликає суперечки – робота і ставлення до неї. Багато людей старших поколінь кажуть – зумери ліниві. Мовляв, вони недостатньо вкладаються в роботу, але при цьому хочуть дуже багато. Високу зарплату, гнучкий графік, відпустки, баланс між роботою і життям. І ще одна претензія – вони не готові терпіти аб'юзивного начальника. Але якщо подивитися на це з іншого боку, то стає зрозуміло, що справа не зовсім у лінії. Зумерів з дитинства більше вчили відстоювати свої кордони. Їм говорили – твій комфорт важливий, твоє психологічне здоров'я важливе, твоя думка має значення. Тому для них абсолютно нормально сказати «мені не підходять ці умови роботи» і піти. Для старших поколінь це може виглядати як безвідповідальність, а для зумерів це просто нормальна турбота про себе. Ще один важливий момент – технології. Зумери – це перше покоління, яке буквально виросло зі смартфоном в руках. Вони з дитинства користуються додатками, алгоритмами, сервісами доставки, пошуковими системами, онлайн-платформами. Світ для них працює дуже швидко. Натиснув кнопку – приїхала їжа. Ввів запит – отримав одразу відповідь. Замовив таксі – машина вже під під'їздом. Це формує зовсім інший спосіб взаємодії зі світом. З'являється звичка до миттєвого результату. Соцмережі, стріми, короткі відео, ігри – усе це тренує мозок отримувати швидку винагороду. І коли з'являється завдання, яке потребує довгого, монотонного зусилля, воно може сприйматися як надмірно виснажливе. Не тому, що людина лінива, а тому, що її мозок вже звик до іншого ритму. На це також сильно вплинула і система освіти. Багато зумерів навчалися в умовах дистанційних занять, онлайн-курсів, доступу до матеріалів 24/7, гнучких дедлайнів. Це формує іншу модель роботи. Вона менш лінійна і більш точкова. Зумери часто намагаються робити саме те, що реально впливає на результат, а все інше сприймають як зайву витрату часу. Для них важливо розуміти, навіщо я це роблю, який у цьому сенс, і що я отримую в результаті. Якщо сенсу немає, мотивація різко падає. Ще один важливий фактор – втома від постійного стресу. Зумери дорослішали в дуже нестабільному світі. Їхнє дитинство і підлітковий період проходили на фоні фінансової кризи, пандемії, політичних конфліктів, війни, кліматичних
кліматичної напруги. І це формує дуже специфічний психологічний фон. Багато людей цього покоління живуть з відчуттям, що світ може різко змінитися в будь-який момент, і що майбутнє зовсім непередбачуване. І це створює так звану фонову хронічну тривогу. І тут хтось може сказати, але ж старші покоління теж переживали кризи. І це правда. Розпад Радянського Союзу, складні 90-ті, економічні потрясіння, революції – все це було. Але є важлива різниця, і вона полягає в психологічному контексті. Старші покоління росли у культурі, де емоції майже не обговорювалися. Психологія була табуйованою темою. Людей вчили просто терпіти. Тобто люди могли всередині переживати сильний стрес, але вони не називали це тривогою. Вони не говорили про депресію. Вони просто жили з цим. Ще одна величезна різниця – інформаційне середовище. Раніше люди отримували новини 1-2 рази на день через телевізор, через газету, через радіо. Сьогодні ж новини приходять кожну хвилину. Це соціальні мережі, TikTok, Instagram, Threads, новинні стрічки. І у більшості це погані новини про катастрофи, катаклізми, війни, економічні кризи, потрясіння, якісь проблеми. Мозок людини просто не встигає це переробляти, і виникає ефект безперервної тривоги. Ще один фактор – постійне порівняння. Раніше люди порівнювали себе лише з однокласниками, близькими друзями, сусідами, з якимись людьми зі свого міста. Зумери ж порівнюють себе буквально з мільйонами людей з усього світу. У соцмережах постійно видно чужий успіх, чужі подорожі, чужі досягнення, чуже ідеальне життя. І з'являється відчуття, що всі живуть краще, ніж я. Це навіть називають соціальним дзеркалом 24/7, коли ти постійно бачиш відображення інших людей і мимоволі починаєш порівнювати себе з їхніми стандартами. До речі, я сама міленіалка, і мій досвід із соцмережами виглядав зовсім інакше. Інстаграм у мене з'явився приблизно у 22 роки. Спочатку це було просто моє модельне портфоліо. Потім я почала займатися блогінгом, і тоді блогерів було значно менше. Я підписувалася на невелику кількість людей, і, чесно кажучи, мій фокус уваги був майже повністю на власному житті. Я не сиділа годинами, дивлячись, хто що робить. Лише приблизно з часів пандемії, коли інфлюенсерів стало неймовірно багато, я почала більше спостерігати за тим, що відбувається в цьому просторі. Але тут є величезна різниця між тим, як це впливає вже на дорослу сформовану людину, яка себе знайшла, чи як це впливає на підлітків, які тільки формують свою особистість. Ще один дуже цікавий феномен, про який говорять соціологи – це зміна у сфері знайомств і романтичних стосунків. Тут теж є доволі несподівані тенденції. Наприклад, покоління зумерів повільніше входить у романтичне життя, ніж попередні покоління. Багато молодих людей довше живуть з батьками, довше фокусуються на освіті або кар'єрі, і значну частину соціального життя проводять онлайн. Через це романтичні стосунки часто починаються пізніше. У США, наприклад, приблизно третина молодих людей віком від 18 до 24 років у певний момент взагалі не має романтичних стосунків. І це більше, ніж у попередніх поколінь. Ще одна цікава тенденція. Молодь сьогодні менше займається сексом. Соціологи навіть використовують для цього термін «sex recession», тобто спад сексуальної активності. Сучасна молодь рідше займається сексом, пізніше починає сексуальне життя, має менше партнерів, і це перше покоління за десятиліття, яке має менше сексу, ніж їхні батьки у тому ж віці. Причини можуть бути різні. Наприклад, соціальна тривожність, життя онлайн, залежність від порно, страх емоційної близькості, більший фокус на освіті та кар'єрі. І для багатьох людей старших поколінь це звучить доволі парадоксально. Тому що у культурі довгий час існував стереотип, що кожне наступне покоління стає більш розкутим. Але виявилося, що з покоління зумерів все трохи складніше. Ще одна велика тема – самотність. Попри те, що сучасна молодь має більше способів комунікації, ніж будь-коли в історії, дослідження показують доволі тривожні цифри. Наприклад, близько 70% представників покоління зумерів іноді відчувають самотність або соціальну ізоляцію. Приблизно 61% молодих людей у США описують себе як самотніх. Понад 55% зумерів відчувають соціальну тривожність у публічних ситуаціях. І тут виникає дуже цікавий парадокс сучасності. Ми маємо більше повідомлень, більше чатів, більше підписників, але при цьому менше глибших контактів. Психологи пояснюють це тим, що соціальні навички
формуються тільки офлайн. Це не теоретичне знання, це практика, це мікроінтеракції, випадкові розмови, жарти, флірт, спільні емоції, суперечки, незручні паузи. Коли людина дуже багато часу проводить у цифровому середовищі, мозок отримує менше практики у зчитуванні живих сигналів. Онлайн-комунікація буквально вирізає половину інформації. Ми не бачимо міміку, інтонацію, реакцію тіла. Через це мозок менше тренується читати людей. Психологи навіть придумали для цього термін – атрофія соціальних навичок. Ще одна цікава річ – це так звана контрольована комунікація. Онлайн дає можливість того, чого немає в реальному житті. Можна подумати перед відповіддю, можна відредагувати повідомлення, можна просто не відповідати або взагалі зникнути. І тут з'являється ще один феномен сучасної культури – ghosting. Це коли людина раптово припиняє будь-яке спілкування, перестає відповідати на повідомлення і наче зникає як привид. І саме звідси походить ця назва. Сьогодні така поведінка стала настільки поширеною, що її навіть називають культурою ghosting. Ще одна причина складнощів у знайомствах – це страх оцінки. Соціальні мережі створили нову психологічну реальність. Будь-яка помилка може стати вірусною, викликати хвилю хейту, залишитися в інтернеті назавжди. І це створює у людей постійний фоновий страх – сказати щось не так, виглядати дивно, бути засудженим, стати мемом. До речі, я чула один дуже цікавий факт. Кажуть, що покоління зумерів менше танцює у клубах, ніж попередні покоління. Вони часто просто стоять, гойдаються під музику або розмовляють. І частково це пов'язано з тим, що багато людей постійно думають про те, як вони виглядають зі сторони і як вони будуть виглядати на відео. Тому що сьогодні будь-хто може дістати телефон, зняти відео і викласти це в інтернет. І для деяких людей це створює відчуття постійного спостереження. Тому вони поводяться більш стримано. До речі, зумери, напишіть в коментарях, правда це чи ні. Тому що я, чесно кажучи, ніколи не ходила по клубам ні раніше, ні зараз, тому я не знаю, міф це чи дійсно є така тенденція. І все це разом формує дуже складну соціальну картину. Більше технологій, більше інформації, більше можливостей для контакту, але при цьому більше тривоги, більше самотності і більше складнощів у реальному спілкуванні. І саме тому розуміти відмінності між поколіннями – це не просто цікава соціологія. Це інструмент для кращого розуміння людей. Коли ми знаємо, у якому середовищі формувалося інше покоління, через які технологічні та культурні зміни воно проходило, нам набагато легше розуміти їхню поведінку, страхи, цінності. Те, що для одних здається дивним або нелогічним, для інших може бути абсолютно природною реакцією на реальність, у якій вони виросли. І коли ми починаємо бачити цей контекст, зникає багато непорозумінь. Ми починаємо не просто оцінювати людей, ми починаємо їх розуміти. Якщо вам це відео сподобалось, підтримайте його лайком, а ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!